Добрий день. Ви їх охороняєте? Так. Угу. Понял. Добрий день. Доброго дня. Там у вас машина стоїть прямо біля відділу поліції. Номерний знак не видавався, а по ВІН-коду відсутня реєстрація. Яка машина? Кія чорний. Яка? Чорний Кія. Так. Дивіться, я не спеціаліст, що не так. Може прийде ГРПП чи СРПП, розбереться. Номерний знак не видавався, який на ній встановлений. За ВІН-кодом відсутня реєстрація. Може вона якось незаконно пересікла кордон. Зараз подивлюся. А де вони поїхали вже, чи вони є тут на місці? Я бачу, що є. Ви часом не знаєте, хто на ній їздить? На які? Ну, зараз так, так. Може хтось з наших приїхав. Ну, більше всього, що з ваших. Можливо. Бо на лівих би номерах би людина біля відділу поліції ж би не паркувалась би, так? Ну, зараз. Це тільки поліція може таке чудити. Зараз набере. Де? Ну, набрати їх. Так а що їх набирати? Візьміть планшет, да подивіться ВІН-код. Люди ж на роботі. Є спеціалісти в цій галузі, хай набирають І ви це не знаєте, хто на такий Кія їздить з ваших? Ні, то я вам кажу, у нас є дві таких машини. Якщо дві таких? Дві таких, що не зареєстровані? Одинакових, чорних, в смислі Кія. О, то це вже цікаво. Хто це там? Іван. То що, чекати там? Хочете тут почекати зараз? Ні, лучше там, друг поїде. Ну, почекайте там. Який рейд без погоні? А де ти випав? Ви можете почекати до спорту. Тут тепліше. Тепліше. Зараз не холодно. Що, через ті двері? Хорошо, добре. Ти на